У Рівному бійцівський пес пошматував дитину. Тварина накинулася на малюка просто на дитячому майданчику. В якому стані дитина і чи буде покараний власник собаки, з'ясовували наші кореспонденти. Зараз щось покажу, синочку, минуточку. Там теж рана велика, вони війдуть глибокі рани. Чотирирічний Максимко оговтується після наркозу. Лікарі обласної дитячої лікарні зашивали рани після того, як хлопчика покусав бійцівський пес. Дитина була в шоковому стані, в якому? Психічний шоковий стан, ну і плюс, і больовий, звісно. Рани були на стегні, були на гомілці, там, де десь до 10 сантиметрів рана на стегні була і на гомілці десь сантиметрів 5. Мама дитини з жахом згадує той день. Каже, Максимка з меншою сестрою Діаною забрала з садка і гуляли на дитячому майданчику. Туди, за словами жінки, прийшов і чоловік із бійцівською собакою. Вона спочатку щось ніби як нюхала, як ніби як гралася, потім почав кусати малого, і мужчина, вже ясно, що він був неподалік, вискочив і почав підняв малого і почав його виривати. То ще ця собака підпригував до малого. Марія вдячна перехожому за порятунок сина. Чому розлютився пес і досі не розуміє. Здоров'ям хлопчика власник агресивної тварини навіть не поцікавився. Досвідчені кінологи кажуть, бійцівський пес, який хоч раз кинувся на людину, в майбутньому може бути небезпечним. При зустрічі з такою твариною радять не панікувати. Ні в якому разі не можна кричати, махати руками, відбиватися. Ні в якому разі не можна. Потрібно просто замерти. Зложити руки, ноги. Якщо ти присідаєш або, наприклад, в лежачому положенні, це скрутитися, прикрити голову, м'які частини тіла. Власника агресивного пса поліцейські вже розшукали. Кажуть, чоловіка покарають, але поки чекають висновків медиків. Відповідальність він понесе однозначно, тільки залежить буде від характеру травми дитини і висновків лікарів, чи це буде адміністративна відповідальність, чи кримінальна. Лікарі називають стан Максима задовільним, втім припускають необхідність додаткових операцій. Рахується не по об'єму травми, а по локалізації укусу. Якщо б це було лице, там, скажімо, шия, голова, тоді призначається як для важкої степені. За рік у дитячому травмпункті після нападу тварин медики врятували вже понад 200 постраждалих. Правоохоронці закликають власників собак вигулювати своїх улюбленців на повідку, а найбільш агресивних – у наморднику. Олена Кагал, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне.